піднімали за ставку 1,5 і так далі. Тому сьогодні за 1,5 пішло на 4,5. Ніхто нічого не має проти. Дивіться, по-перше, всі сядьте. По-друге, хаос в цій державі починається із хаосу в людських відносинах і комунікації між людьми. Це раз. Якщо ви хочете порядку і закону, то він має починатися з кожного з нас. Цивільне законодавство. Законодавство загалом не дає права нікому проводити зйомку, віто. Без згоди особи. Ми службові особи, припустимо, говорять. Подивіться, декларація, номер є. Тут 1,5 ставка. Чому з приходом пана начальника? Треба ставити питання перед міністром, зняти з посади і все. Як це можливо? Це в три рази підняти ставку. Ну що ми з кожної машини платили по 70 тисяч гривень податку? Шановний пан начальник хоче, щоб ми тепер 210 платили? Це ж неможливо просто. Стекло стільки в Україні не вартує в розмірній продажі, як вони його оцінили на митниці. Це нереальна сума. Мені є два варіанти. Або я закриваю бізнес, або мене все рівно закриють. У мене нема других ще закриють. Тому що це все. Я закриваю просто свій бізнес з цими цифрами. Нас закривають суд тільки. Давайте ми отримаємо коментар пана начальника. По суті тої цифри. Давайте ми дамо слово президенті. Пане Вячеславе, давайте ми скажемо, хай Дмитро скаже слово своє. Вона має це право. Що в нас в зоні діяльності Рівненської митниці є 117 підприємств, які протягом 2010-2014 року змінили місце діяльності, перейшли здійснювати оформлення в інші області. Це було пов'язано в певній частині із тарифною політикою щодо визначення митної вартості. Це є факт. Коли я сюди прийшов, я нашим підлеглим довів до відома і поставив умову, що підприємства, які здійснювали або оформлення у Рівненській митниці, або мають бажання це робити в наступному, повинні працювати в зоні діяльності Рівненської митниці. Це і раз. Чинне митне законодавство передбачає право кожного суб'єкта проводити митні процедури в будь-якому митному органі. Це певною мірою є неправильно, тому що наші керівництво на сьогоднішній день говорить, що у нас рух підприємців пов'язаний з рухом гунів або варварів, які мігрують з одної області в іншу, де їм дають нижчу ставку базового оподаткування, що дає можливість платити менші податки і збори, ніж це було в них раніше. Розумієте? Одна митниця визначає 100, наприклад, гривень базового оподаткування, з яких знімається 20% ПДВ, інша 80, з якої є 16 гривень, а не 20. І це призвело до міграції. У нас є випадки, коли на Чопській митниці оформляються компанії з Одеси. Є компанії київські, які оформляються на Волині. Є компанії чернігівські, які оформляються теж в Чопі. Для того, щоб привести все до єдиних підходів, єдиних принципів визначення митної вартості як базового оподаткування, вживаються заходи, які полягають в тому, що ми беремо базу, беремо вартість одних і тих самих товарів, які оформляються на території України, і порівнюємо їх з тими поставками, які приходять на рівні. Якщо ця ставка є менша, вона буде підніматися відповідно до встановленої процедури. А процедура встановлена статтею 55 Митного кодексу України, це є перше. Друге, не Андрейків виносив рішення про коригування митної вартості. Це робила посадова особа. Оскільки дехто з вас має досвід правоохоронної роботи, він розуміє, що будь-який слідчий, як і будь-яка посадова особа, яка приймає процесуальні рішення, є процесуально незалежним. Я себе відповідальності не скидав і не скидаю, і цього робити ніколи не буду. Я вам говорив про наші особисті зустрічі. І ваш представник, який таким себе... В 2014 році ми оформлялися тільки на... Давайте таким чином попрацюємо. Давайте таким чином попрацюємо з журналістами. Ви ж хочете мати об'єктивну інформацію. Тобто вартість була 1,5 долара, вона стала 4,5 долара. Тобто, ну, це взагалі реально, тобто на одній митниці у нас може бути така ціна, а на іншій зовсім інша ціна. Ми можемо показати більше того. Рішення про коригування дається номер декларації і місце митного оформлення. Я вам поясню, це не воно не витягнуто з пальця. Є конкретна декларація,
де така вартість була заявлена. Але в мене питання дані для компанії не пізно. У вас є інвойси ваші, 4 листки інвойси. Мені попередня декларація, по якій ми оформилися, де була вартість там 1,50 чи 1,50. Я можу вас запевнити лише в тому, що дії є правомірні і не безпідставні, це раз. В тих інвойсах, оскільки ви вже почали спілкування, в інвойсах, які подані даною компанією, на останньому аркуші написано «prepayment in cash». Це означає, що предоплата здійснилася готівковими коштами. Це означає, за кордоном, секунду, у вас є ваш аргумент, у мене є свій. У нас є декрет Кабінету міністрів, у нас є закон України 185 про порядок розрахунків господарських операцій валютними коштами, яка встановлює порядок закупівлі валюти на території України і перерахунки з іноземними суб'єктами в розрахунках з контрагентами. Розумію, оскільки, дайте слово, будь ласка, мені. Оскільки є контракт, і платежі робить банк по контракту. Ми на кожну свою роботу, яку ми розмитнюємо, ми можемо предоставити документи, де була оплата банківська. А то, що вони зробили помилку в одному рядку, це нічого не варте. Ми обслуговувалися банку «Аваль» з 2009 року. І вони можуть повністю по всі, по кожному інвойсу, який ми завезли, вони мають право дати підтвердження. Так, тому що Демитниця подала документи, і Демитниця їх заповняла. Сам суб'єкт, а точніше їхній контрагент, подав документи до митного форму, в якому написав. Він може помилитися, цей контрагент. Чи є це помилкою? Чи є це правдою? Це підлягає встановленню. От почекайте, я скажу вам ще іншу правду. У нас на сьогоднішній день на митниці за місяць, відколи я тут працюю, є 46 подань прокуратури різних рівнів, обласної, київської, райони, які перевіряють правомірність вчинення дій посадових осіб митниці. Якщо ми не вчинимо перевірку по даному об'єкту чи по іншому, по поставці, по порядку розрахунку, напишуть протокол про корупцію на будь-якого працівника митниці. Якщо ми вчиняємо перевірку, ми маємо безпосередньо ту ситуацію, яку ви сьогодні спостерігаєте, учасником якої ви є. Вибору у нас немає. Ми не будемо говорити про якісь посадові інструкції. Є загальний принцип. Не компанія повинна доводити свою неправоту, так? А орган державної влади повинен довести, що ті підозри є обґрунтовані. Так немає обґрунтування. Яке обґрунтування? Що ми 5 років нелегально працювали, виходить? Ну, це зараз буде встановлено. Якщо, якщо підозри або застереження... А хто з ваших підлеглих оце розробляв? От хто? Ну, тут що так? Саме? Рішення приймають, дивіться, будь-який орган державної структури, будь-якої установи має прописані свої правила. Ці правила визначені на законодавстві.